А от, наприклад, Wall Street Journal теж аналізує ситуацію, так і власне те, як часто окупанти б'ють саме по Харкову, по іншим населеним пунктам в області, тероризуючи мирне населення, і кажуть, що судячи з усього, вони хочуть очистити місто від його населення, зробивши життя в ньому нестерпним абсолютно. А яка ціль власне цього? Я не впевнений, що вони хочуть очистити місто. Для них стоїть завдання навпаки гуманітарної екологічної катастрофи з максимальними жертвами серед населення. В них стоїть завдання власне створення величезного соціального напруження в цьому місті. У них завдання, щоб поетапно чи створити хвилі, масові хвилі внутрішніх переселенців для обвалу логістичних шляхів, це факт, або шляхів з'єднань, бо ж і дорога, і залізна дорога, по якій переміщаються переселенці і громадяни України з прифронтових міст, вони по суті на їхнє навантаження це і впливає на всю життєдіяльність і забезпечення країни в цілому. Також стоїть завдання соціальної напруги. В них поставити в тилових районах, бо переселенці це потреба забезпечення додатковим житлом, медициною, соціальними послугами громадян. Це в свою чергу викликає як і навантаження, так і людські реакції. Оце завдання стоїть зараз по ударах по Харкову і Харківщині. Крім цього, удари по Харкову варто виокремити в окремий такий пул. Це ще пов'язано з масштабною інформаційною кампанією, яку до цього часу проводила Росія з метою дискредитації українського суспільства, української армії. Мовляв, що от ніхто не зможе захистити Харків, всі слабкі, харків'ян покидають на поталу. І знаю, пригадуємо з вами, як нагніталася інформація, яка передувала ударам по Харківщині, що вони будуть знищувати квартал за кварталом окупанти, і ніхто нічого їм не зробить, і утворення не це санітарних, не це якихось демілітаризованих зон, хоча знову ж яка демілітаризована зона може бути в місті населеному цивільним населенням, причому сотні тисяч людей. Тому вони Харків обрали для такої інформаційної масованої кампанії для дезорганізації українського суспільства. Якщо беремо ракетні удари по інших областях, ну тут варто спостерігати все-таки спроби знищити об'єкти життєзабезпечення цивільного населення або удари по об'єктах інфраструктури, які відповідають життєдіяльність великих населених пунктів. Це і удари, як вони намагаються, і по газорозподільчих станціях, і по електростанціях, так і навіть пішіше по водоочисних спорудах. Тобто тут завдання все-таки у росіян стоїть, є сподівання, що як чим більше вони створять напруження серед цивільного населення, якщо вони створять максимально проблеми для цивільного населення, вони сподіваються, що це таким чином вплине і на боєздатність української армії в цілому. Тому, на жаль, ворог терор буде продовжувати в такому плані далі. Тут буде питання в іншому, в кількості, на можливості будувати чи можливості виготовляти ту кількість ракет і засобів ураження для того, щоб підтримувати високу інтенсивність для їх застосування, чи все-таки спроможності російської економіки і ефективність контролю за переміщенням на міжнародних ринках комплектуючих, які росіяни можуть використовувати для виготовлення своїх ракет, буде на належному рівні. Тільки в такий спосіб можна буде і зменшити принаймні зараз на ракетну кількість пусків ракет. Ну і окрім цього, варто також і розуміти, що має проводитися, як і проводиться робота по знищенню об'єктів, складів збереження тих самих станцій, заправок, пускових установок, зокрема, якщо ми беремо до уваги ту ж саму авіацію,
чи флот. Це стоїть питання і знищення систем радіоелектронної боротьби, чи систем наведення, які керують чи сприяють максимальному швидкому доступу до цілей ворожими ракетами. От такий комплекс заходів може серйозно впливати на застосування ворожих ракет по території України, бо, на жаль, на даному етапі Україна не має ракети, які там можуть летіти, чи крилаті, чи балістичні, які можуть летіти там на 500 чи навіть 1000 кілометрів. Так що нам приходиться зараз асиметрично реагувати. Це за допомогою чи безпілотників, чи спеціальних груп знищувати, власне, інфраструктуру по виготовленню цих ракет. США дозволили Україні бити з американської артилерійської системи «Хаймарс» по території Російської Федерації, по суті, на кордоні з Харківщиною. Як це зараз може змінити хід війни саме на тому напрямку? У будь-якому випадку інформація про те, що буде потенційно може наноситись удари в глибину російських порядків і в глибину російської логістики і забезпечення, воно вже змусило росіян, і це вже підтверджені факти, реагувати на цю ситуацію. Вони зараз намагаються дробити склади, намагаються відтягнути в глибину своєї країни, власне, як і склади, так і авіацію переміщати. Ми те, що спостерігаємо зараз, вони намагаються по можливості розосереджувати особовий склад. Звичайно, що це і вплине зараз і на ведення безпосередньої самих боїв по лінії фронту. Вони все одно мусять якось реагувати на цю ситуацію. Швидше за все, вони будуть намагатися зараз і при фронтових лініях розосереджувати техніку. Вони будуть, напевно, все-таки якісь спроби пристосувати тактику і стратегію ведення бойових дій, що на Харківщині, що навіть в глибину окупованих територій України. Це вплине на перебіг боїв, але, звичайно, не вплине одразу, якби нам цього хотілося. Це ще також буде залежати від результативності застосування збройними силами цих відповідних засобів ураження і їхнього збереження, бо ворог і почне зараз і полювати в рази більше, інтенсивніше і активніше шукати, що ті ж самі Хаймарси, що МЛРС, що багато інших, чи Петріоти ті ж самі, будуть намагатися їх знищити, не дати їм можливість працювати ефективно по ворожих цілях, по ворожих точках чи скупченнях. Так що це буде взаємний процес. У будь-якому випадку це ляже черговим навантаженням на російську армію. Це, як мінімум, напевно, зараз на початках зменшить кількість ворожих польотів, бо все-таки росіяни для того, щоб особливо російська авіація, щоб робити пуски кабів, їм приходиться порівняно близько підлітати до лінії фронту, там в межах 50-70 кілометрів, а це та відстань, яку вони можуть потрапляти в зону ураження ряду систем протиповітряної оборони і наземного виробництва. Як воно буде відбуватися? Тут нам варто спостерігати, найближчі дні стане десь зрозуміла картина зміни, пристосувань, тактики, стратегій, зокрема, навіть на харківському напрямку. Так, в Бундесвері сказали, що дійсно можна збивати російські літаки патріотами, так само отримали дозвіл. А от тут питання, тобто це ті літаки, які перебувають в небі, чи ті літаки, які так само на аеродромах стоять в них в Росії? Призначення патріотів – це знищення повітряних цілей. Але є і ті самі атакамси, є і Storm Shadow, які працюють так. В режимі як і земля-земля, так і повітря-земля. Це в залежності також, це буде залежати і від цільового призначення безпосередньо самих засобів ураження, яким і завдання яких працювати, чи протиповітряних цілей в повітрі, чи протиназемних цілей, рухомих чи статичних. Це все ми побачимо з часом, у будь-якому випадку повторюсь.
Просто кажуть про те, що якраз нам дали дозвіл збивати літаки, які саме в небі, а не ті, які стоять у них на аеродромі. Чи дійсно це так? Чи ні? Будемо бачити по результатах. Я кажу, кожна зброя застосовується окремо. Тут просто розмова про те, що це Петріоти, окремо взято номенклатуру озброєння чи засобів ураження. Це не означає, мені важко зараз судити, чи це переноситься на абсолютно всі, чи просто Петріот як приклад, бо він загально прийнятий, загально відомий, загально знаний. Тут все-таки, я кажу, потрібно дочекатися декілька днів, щоб зрозуміти, як буде працювати її тактика і стратегія, власне, застосування всієї номенклатури зброї в нових реаліях. Бо, крім цього ж, ми ж розуміємо, якщо сам факт обмеження польотів чи загроза знищення російської авіації змусить їхню авіацію або тримати на аеродромах, або відводити вглуб російських територій, скажімо, на відстань недосяжну для Петріотів. Але тоді ця техніка на землі стає ціллю для інших систем ураження, тих самих безпілотних літальних апаратів, чи вони стають менше захищені від якихось внутрішніх пожеж, які можуть виникати несподівано на аеродромах чи на складах. Тут багато може виникати цікавих моментів. І от, власне, теж у Франції сказали про те, що Україна може використовувати скалп по аеродромах Російської Федерації в Білгороді, в Курській області, в Курську. Однак, як кажуть офіцери, наразі такі операції вони можуть бути мати обмежений характер, оскільки Україна не отримала ще винищувачі F-16, а радянські бомбардувальники Су-24, які оснащені ракетами скальп, вони мусять дуже підходити близько до кордону з Російською Федерацією, і, власне, цей момент робить їх дуже уразливими для окупантів. Тут не тільки цей момент. Основний момент, що все-таки ми не маємо великої кількості щоракет, що тих самих систем знищення повітряних цілей чи будь-чого, що нам надали союзники, ми не маємо озброєння в необмеженій кількості, щоб, скажімо, експериментувати чи ризикувати ним. Тому я кажу, що тактика, стратегія буде відповідати до реалій і застосування її може. Ми всі прикували увагу до Харківської області, тому що це сказано, тому що дискусії до цього часу тривали по застосуванню конкретної типів і видів зброї на Харківщині, бо там рахувалися прямі кордони з Росією, де на півночі, особливо Харківщині, де не відбувалися активні бої прямого контакту лінійних підрозділів. Зараз там ситуація змінилася, і цей плацдарм став не тільки там лінією боєздіяння, а й лінією вивчення для застосування конкретних типів і видів зброї безпосередньо на цьому напрямку. І ефективні застосування зброї на одній лінії фронту, умовному півдні, не означає, що така сама ефективність може відбуватися на північному фронті. Це може пов'язано бути з багатьма моментами, з географічним розташуванням. Це може бути напряму залежати від також мережі об'єктів, які знаходяться на конкретному напрямку, та навіть від військ, які знаходяться, і стан їхньої готовності на конкретних напрямках. Такий комплекс тільки буде давати, може давати можливість оцінювати безпосередню ситуацію і ефективного застосування зброї. Будь-яку зброю можна застосовувати в різний спосіб, в різних умовах. Просто потрібно знати, які чинники впливають на її ефективність застосування на конкретно взятих напрямках. Також дедалі більше з'являється інформації про те, що росіяни збирають сили для наступу на Сумщині. Зокрема, про це і пише Washington Post з посиланням на українських чиновників. Іван Олексійович, що вам відомо, скільки там нині окупантів, чи дійсно зараз загроза очевидна? По всій лінії кордонів і фронту з Росією, з Білорусією в нас є загроза, потенційна загроза ворожого вторгнення і застосування ворожих сил. З метою там проведення боїв як на тактичному рівні, так і на оперативному. Сумщина, різні цифри, знову ж від загальної, там 25 тисяч до 30 говорять, але це загальний військовий контингент, скільки їх могли би застосувати,
чи застосують це питання досить таке риторичне, оскільки військова операція на півночі Харківщини не досягла результатів, які росіяни планували. Їм доводиться і на цей напрямок, район Вовчанська, Липців, підтягати сили і перекидати їх там і з Куп'янського напрямку, і з глибини десь Росії, для того, щоб хоча б втримувати позиції, зайняті позиції росіянами там. Бо розрахунок зайти чи просунутися вглуб території України там на декілька десятків кілометрів дотепер не досягнуто. Вони взагалі навіть і 10 кілометрів не посунулися. Такі як Вовчанськ, та вже інформація підтверджена, що поетапно їх витискають з міста. Звичайно, щоб відкрити новий напрямок в Сумщину як такий, потрібно застосовувати додаткові сили і засоби. Я не знаю особисто, чи це мав бути якийсь двоетапний план нанесення ударів, скажімо, північ Харківщини, потім Сумщина, чи це окремо взяті напрямки, які розглядаються російськими окупаційними військами для конкретно взятих цілей нанесення ударів. В будь-якому випадку, що про це говорять, це позитив. Ну і інший момент, який теж варто зрозуміти, що оці загрози, які для російської армії виникли зараз, а власне мається на увазі, які виникли, що можливо потенційно можна застосовувати зброю наших союзників по тилах і по, скажімо так, по логістиці ворога в глибині Росії, змінило підхід російської армії до ведення бойових дій. І, можливо, вони намагаються на Сумщині зараз адаптувати війська під цю ситуацію, а і не відмовилися від проведення такої операції. Це, швидше за все, покаже час. І, знову ж, що варто розуміти, що навіть якщо інформацією володіє наша розвідка чи наші збройні сили, все одно це, якщо це потребує певного режиму таємності, його будуть дотримуватися і озвучуватися не буде однозначно.